За повідомленням синоптиків Українського гідрометцентру, в Миколаєві оголошено штормове попередження. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду. На дорогах – ожеледиця. Проте південний циклон Миколаївську область омине. Він зараз тільки зароджується над Егейським морем. Надалі він через Крим буде просуватися при Азові і далі Запорізька і Східні області України. Нас цей циклон Миколаївську область не зачепить. Буде невеликий місцями по області сніг випадати. Єдине, що буде посилення вітру. Тобто вітер буде некомфортний і протягом наступного дня буде температура падати. Зараз у нас 4 градуси тепла, майже весна, вночі очікується слабий мороз, а надалі температура буде поступово знижуватися, тому що відбудеться вторгнення холодної повітряної маси з північного заходу. Погіршення погодних умов обговорили сьогодні під час засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко запевнив, область готова до негоди і забезпечена усім необхідним. Створений, скерований штаб, у нас ділянки дороги, вони нами визначені, у нас проблем з цим немає. По суміші ми готові, по паливно-мастильним матеріалам ми теж готові. Дякую також Славоміру Новку за підтримку, тому що у нас були певні проблеми з солью, ми їх владнали дуже швидко. Тому, в принципі, техніка підготовлена, співпраця між всіми підрозділами, які затверджені в нас по алгоритму, існує. Тому ми готові, ми всі на місцях, все буде добре. Такі погодні умови можуть призвести до порушень в електропостачаннях на населених пунктах, а також перешкоджати звичайному руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць, ускладнення роботи комунальних служб та будівельної галузі. Тому ми радимо водіям свої транспортні засоби паркувати на спеціальних майданчиках та парковочних місцях, а не залишати їх на узбіччях доріг. Ускладнення погодних умов 4-5 січня відповідає першому жовтому рівню небезпеки. Про готовність до боротьби з наслідками негоди розповів речник патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Душко. У разі настання негоди особовий склад патрульної поліції в Миколаївській області орієнтовано на надання всебічної допомоги учасникам дорожнього руху, які опинилися у складних дорожніх умовах. Та відділ безпеки дорожнього руху нашого управління буде переведено у разі настання негоди, буде переведено в посилений режим несення служби для оперативного реагування на будь-які затори на дорогах, ожеледицю. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.